Дорогие братья и сестры, я хочу сейчас почитать молитву за наших героев, за их душей. Я хочу почитать молитву за вас. И хочу почитать молитву за всего украинского народа. Буду читать это на иврите, на том языке, что это было написано, что сам Давид написал. מזמור לדוד, אדוני רואי לא יחסר, בנאות דשא ירביצני, על מי מנוחות ינעלני, נפשי ישבה, ילכני במעגלי צדק למען שמו, גם כי אלך בגלי צל מוות לא ירא רע, כי אתה עמדי, שבתך ומשענתך המה ילחמוני, תערוך לפני שולחן נגד צורריי, נשענת בשם אנושי, Дякуємо, шановна громада, дорогі народи, цю хвилину, коли ми з вами звернені до Бога, я прошу на сцену і до слова також Його святість патріарха Київського і всієї Руси України Філарета, предстоятеля Української православної церкви, Київський патріархат.